Понеділок, 19 серпня, час новин на 34-му телеканалі. У студії Євген Коптів. Вітаю вас. Мовою жестів випуск перекладає Ганна Костікова. Дебошира з гранатою затримали у Підгородному. Чоловік зачинився у приватному будинку. Про це у поліцію повідомила його дружина. Вона з 9-річною донькою встигла вибігти з будівлі. Коли приїхали правоохоронці, п'яний бешкетник погрожував і їм зброєю. Копам довелось викликати спецпризначенців. Чоловіка затримали, йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Чоловіка із наркотиками затримали патрульні у Дніпрі. Підозрілого містянина помітили на вулиці Робочій. Побачивши правоохоронців, він почав тікати та викинув з кишені пакунок. У ньому виявили наркотичні рослини. Усі обставини тепер з'ясовують слідчі. У Дніпрі оновлюють тролейбусну мережу на житломасиві «Сонячний». Нагадаємо, ще взимку на 14-му маршруті курсувало 2 електробуси. Міські чиновники вирішили їх замінити новими машинами, які живитимуться від контактної мережі. Коли вони нарешті поїдуть по «Сонячному», Христина Темченко знає. 10 кілометрів – така протяжність маршруту 14-го тролейбусу. 4 локомотиви курсуватимуть від вулиці Глінки до повороту на житломасиві «Сонячний». Здесь будет работать маршрут, троллейбусный маршрут номер 14, который до этого работал с двумя троллейбусами на автономном ходу. Поэтому вместо этих троллейбусов будут работать обыкновенные троллейбусы под контактной сетью. Они будут работать 4 единицы в час пик с интервалом где-то 8-9 минут. И в межпиковое время 2 единицы с интервалом 15 минут. Наразі виконано 80% робіт. Триває встановлення контактної мережі. Це монтаж контактної сети, це установка 245 опор, це модернізація тяги підстанції номер 15 в районі Мірєва-Херсонського моста по Білостоцького. Зараз підрядчик працює по регулюванню контактної сети. Практично контактна сеть повністю змонтована. Зараз йдуть наладочні роботи. Запустити тролейбус планують після відкриття нового мосту у вересні. В планах на наступний рік прокласти ще 2 тролейбусні маршрути у Придніпровську та на проспекті Перемоги 6. Христина Темченко, Євген Дрозд. Деталі. У Дніпрі подорожчали картопля, олія, цукор та гречка. Додало в ціні молоко. Натомість на 7 гривень подешевшала свинина. Менше доведеться платити і за яйця та макарони. А от вартість хліба за тиждень не змінилася. Такі результати моніторингу цін міських супермаркетів. Його провели журналісти інформагентства «Мост Дніпр». Інтерактивні виставки, творчі майстер-класи та презентації. У Дніпрі пройшла міська педагогічна конференція. Уперше її провели в незвичному форматі. Керівники шкіл, психологи, представники батьківських рад зібралися в таборі відпочинку «Гордість Дніпра». Загалом понад 200 учасників. Разом обговорили, як розвиватиметься освіта в нинішньому навчальному році. Традиційно вчителі завжди збираються в серпні на свою серпневу конференцію для того, щоб намітити шляхи розвитку і пріоритети розвитку освіти на наступний рік. Запрошені керівники навчальних закладів, представники департаменту, деякі представники батьківської громадськості. Для того, щоб педагоги змогли реалізувати себе інтелектуально, професійно, не треба робити зібрання. Треба робити спілкування. Ми хочемо зробити так, щоб педагоги поспілкувалися між собою, обмінялися досвідом педагогічним і поділилися цим, і використовували його в роботі. Собачий порятунок. У селі Радіоновка Криворізького району в покинутий колодязь упав пес. На місце селяни викликали рятувальників. Один з них спустився в яму на глибину 10 метрів та підняв тварину нагору. Люди помітили, що собака кульгає. Чотирилапого передали ветеринарам. Це всі новини у випуску. Наступної о 16:30. Більше дивіться на сайті 34UA. Якщо маєте важливу або цікаву інформацію, телефонуйте на гарячу лінію деталей. Пишіть нам у Viber і Telegram. До зустрічі в ефірі.